Перша частина засідання була відкритою. Петро Порошенко розповів про заходи, прийняті під час воєнного стану. В умовах, завдяки воєнному стану, наближених до бойових, ми піддали суворій перевірці системи військового управління, озброєння, забезпечення, створені чи оновлені за останні 4 роки ці системи. І виявили, до речі, я буду про це відверто казати на закритій частині, велику кількість недоліків. За словами президента, рішення не подовжувати воєнний стан пов'язане з потребою провести вибори президента України, які призначені на 31 березня 2019 року. Нікуди не поділася і російська загроза. І, можливо, я буду з вами відвертий, якби не вибори, ми би попросили Верховну Раду продовжити цей воєнний стан. Ситуація навколо України не змінилася. Не зменшена кількість військової присутності Російської Федерації в Азовському морі, на жаль, і кількість особового складу не відведена, але в абсолютно іншому вимірі перебувають зараз оборонні можливості українських збройних сил і інших підрозділів сектору оборони і безпеки. Нагадаємо, на позачерговому засіданні Верховної Ради України 26 листопада законопроект про введення військового положення підтримує 276 депутатів. Тривав воєнний стан 30 діб в 10 областях, прикордонних із Росією та Придністров'ям, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської та акваторії Чорного моря. Днем раніше російські прикордонники ФСБ у Керченській протоці відкрили вогонь по українських кораблях і захопили 3 судна. На борту було 24 моряки. Українська влада визнає їх військовополоненими. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Music